Наші найголовніші завдання на найближчий час – це ухвалити закон про державну мову, нейтралізувати кремлівську пропаганду через прийняття законів про медіа-власність та відповідальність за заперечення агресії Росії, розвивати законодавство про оборону і нацбезпеку, продовжити антиолігархічні реформи уряду Яценюка. Зокрема, треба повністю впровадити реформи Яценюка щодо демонополізації внутрішнього ринку газу, електроенергії і транспорту. Облгази мають залишитися лише транспортерами газу, а не його продавцями. Агенти Фірташа всіляко блокують виконання вже ухвалених законів про газовий ринок. Облгази Фірташа заборгували мільярди гривень Нафтогазу. Парламент має припинити цей запитаз жорсткими рішеннями – законодавчими і кадровими. Додам, що на виконання рішень уряду Яценюка з 1 грудня минулого року вже розділені функції постачальника і розподільника електроенергії. Наступний етап – поява реальної конкуренції на роздрібному ринку електрики. Нагадаю, що усі ці небувалі і проривні новації були підтримані нашим скликанням Верховної Ради. Маємо продовжувати в цьому ж дусі.